Відновлюють дах та встановлюють вікна. В будинку на вулиці Застафонській, 10, який торік, 9 жовтня, був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу, тривають відновлювальні роботи. Головний інженер підрядної організації Анатолій Твердохліб каже, після ремонту покрівлі мають оновити фасад. План виконання робіт по утепленню покрівлі всієї будівлі і устройства мембранної плівки – це п'ятниця наступної неділі. На сьогоднішній по внутрішній частині виконані бетонні перегородки в повному обсязі, виконана прокладка стояків каналізації водопровіду в повному обсязі, виконуються штукатурні роботи і монтаж оконних систем. По всім поверхам першого під'їзду залита підлога, повністю зроблені перестінки конструкції, вже почали шпаклювання, вже почали монтаж електромережі, плюс є вже стояки на водовідведення і водопостачання, і вже ставляться нові вікна. Тому роботи йдуть, і в такому темпі, то ми до нового року вже закінчимо ці роботи. Паралельно підрядники працюють ще на трьох запорізьких будинках, пошкоджених обстрілами. Зокрема, на проспекті Соборному, 151. Завершили ремонт підвалу, а також зробили половину першого поверху. Розпочали ремонтні роботи покрівлі та утеплюють фасад, розповідає керівник комунального підприємства управління капітального будівництва Олександр Андреєв. А на вулиці Кияшка, 22, відновили несучі стіни. Зараз встановлюється опалубка на монолітний пояс, армується він. Також вже готова опалубка і арматурний каркас на монолітне перекриття між третім поверхом і дахом. Завтра плануємо залити це перекриття і монолітний пояс. До п'ятниці наступного тижня закінчимо повністю цегляну кладку і завершимо стропільну частину кровлі. Паралельно ми зараз виконуємо вже зливову частину кровлі. В будинку на вулиці Сталоварів, 16, зробили монтаж опалубки і найближчим часом його заливатимуть бетоном. Також паралельно йде питання по перевірці транзитних трубопроводів. Перевірка водопроводу. Так, матеріали теж замовили, вони повинні прийти. Тільки ми заливаємо плиту колони наші, ми починаємо монтаж транзитних трубопроводів. Бо в цьому будинку є ЦТП, яке забезпечує опаленням поряд розташовані житлові будинки. Тому це важливий теж момент.